Хмельницька міська дитяча лікарня – єдина в Україні неприватна клініка, яка має тепер унікальний прилад – жовтий лазер. Вартість такого ножа – 62 тисячі євро. Дозволяє лікувати доброякісні пухлини у дітей, гемангіоми і судин, які ростуть, дозволяє лікувати без оперативного втручання, без дачі наркозу, без важких післяопераційних наслідків, рубців і так далі. А от спеціальна бінокулярна лупа допоможе виконувати операції під збільшенням навіть на таких тендітних органах, як судини і нерви, а особливо у немовлят. Коштує такий портативний прилад близько 3 тисяч євро. Також серед нового обладнання – операційний цистоуретроскоп, дуже цінний для дитячої урології. Це означає, що можна під час огляду сечового міхура одночасно проводити якісь маніпуляції. Зараз, як не дивно, дуже багато у дітей сечокам'яної хвороби, тобто дуже багато камнів, і їх достати у дітей практично дуже проблемно, тому що дорослі розміри не підходять для дітей тих же самих цистоскопів. Вартість такого устаткування – 178 тисяч гривень. Аби зібрати такі недитячі суми на дуже необхідні прилади для медицини, волонтерам знадобилося щонайменше 3 роки. На лазерний ніж безпосередньо дуже багато людей збирали кошти в Україні, і Вінниця, і Київ, Тернопіль, Біла Церква, Чернівці, тобто дуже багато міст було задіяно. Ми йшли і просто до людей, і на вулицях, і безпосередньо, і до знайомих зверталися, і до спонсорів, і по фірмах, по організаціях, тобто способів дуже багато. І конкретно цей проект був дуже масштабний. Варто зазначити, що волонтерський рух уже не вперше суттєво допоміг дитячій лікарні. Це і діатермії, тобто апарати, які дозволяють зменшити рівень кровотечі під час операцій. Це і лапароскопічне устаткування. Купили окремо спонсори ще операційний стіл, ургентно-операційний. Зробили ремонт за власний кошт, тобто лікарня до цього практично нічого не доклала. У лікарні запевняють, лікування маленьких хмельничан з допомогою нового устаткування буде безкоштовним. Світлана Золота, Володимир Паламар для інформаційного випуску.